Україна увійшла до топ-15 найнещасніших держав світу. Про таке повідомляє видання «Бізнес Інсайдер». Індекс щастя рахували, порівнюючи зростання цін і рівень безробіття у різних країнах. Найгірші показники у Венесуели, а друга і третя позиції за Сирією та Джибуті. Українці живуть ліпше за них і посідають 15-ту сходинку. За нами йдуть хорвати, вони 16-те. До речі, 2009-го Україна навіть очолювала нещасний список, бо мала найвищу у світі інфляцію – понад 12%. Для порівняння, нині вона сягнула 41%. Та згідно з внутрішніми опитуваннями, більшість українців почуваються цілком щасливими. Незадоволених лише 17%. Нагадаю, цього тижня парламент збирається підвищити зарплати і пенсії. А от наскільки, з'ясовувала Олена Самсонова. Мінімальна зарплата зросте на 160 гривень, а пенсія – на 125. Як українці сприймають таке підвищення і на що планують витрачати додаткові гроші? Заплановане на цей тиждень підвищення соцстандартів має торкнутися більше ніж 20 мільйонів українців. Піднімуть близько 80 видів соціальних виплат. Учителі й лікарі додатково отримають 500 гривень, медсестри і працівники культури – 300 гривень. У плюсі і студенти, бо їм нарахують на 100 гривень більшу стипендію. Виплати мамам-одиначкам збільшаться на 350-727 гривень. У студента Віталія стипендія 500 гривень. Якщо Рада проголосує «за», має отримати додатково 112 гривень. Вже знає, на що їх витратить. Це, допустимо, проїзд тот же в метро, ну і якийсь там завтрак. Два дня буквально і все. Пенсіонерам, а їх в Україні понад 7 мільйонів, додадуть 13%. Та чи достатньо їм буде цих грошей? Микола – інвалід першої групи. Після інсульту змушений щомісяця купувати ліки на 8 тисяч гривень. Каже, додаткові 100 гривень його не врятують. Це ніщо не дає. Ніщо не. Це тут 600-200 гривень. Можна нам 7 кілограм сахара купити. Додати до зарплати уряд обіцяє і держслужбовцям. Сума залежатиме від категорії працівників, але в середньому підвищать усього на 200 гривень. Сабиття запитали у перехожих, на що в них іде така сума. За світло можна заплатити за квартиру і все. За 200 гривень. Ніщо. Навіть в магазин не можна сходити. Мінімум повинна бути зарплата 7 тисяч. Тоді буде хватати на все. Але в уряді виправдовуються, зараз у державі криза. І підняти соцвиплати настільки ж, наскільки зросли ціни, неможливо. Олена Самсонова, Роман Купріянов. Сабиття, канал «Україна».